Не плач, мамо. Не плач. Я не хочу. Дорі. Дорі. Дорі? Ніч же на дворі. Тату, Дорі плаває уві сні і говорить уві сні. Дорі любить побалакати уві сні. Для ремонту потрібен зірчастий ключ. Тату, а якщо вона знову кудись попливе? Я певен, що це просто випадковість. І до ранку можна спокійно... Дорі? Дорі! Дорі! Я пригадала дещо. Це неймовірно. Правда? Отже, є картинка в голові, і ти думаєш, я це бачила раніше. А коли я кажу раніше, це означає, що я... Я ніби дещо згадую. Нагадай, про що я говорила. Моя сім'я! Вони десь там. Пливу на пошуки. Незабутня пригода. Якої вона може не згадати. У пошуках Дорі. Я пригадала дещо важливе. Дещо важливе? Тобто? Щось про черепашок? Ні. Про устриць? Ні. Равликів? Ні. Щось про... Ні. І не про... Не про них. Влітку на вас чекає велике плавання.